Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю. Мы продолжаем информационный день. Следующие полчаса мы будем говорить на самые горячие и актуальные темы, которые появились в информационной повестке дня. С вами Гульсим Халилова. Поехали. Спалено будинок екс-голови Нацбанку Гонтаревої. Хто стоїть за підпалом? У Мінську хочуть затвердити формулу Штайнмаєра? Чи не брешуть джерела? Демарш України на нараді ОБСЄ. Наша делегація покинула залу засідання. Рада представить гостя нашей студии Дмитрий Снегирев, руководитель гражданского объединения «Право справа». Здравствуйте. Добрый вечер. Нашу беседу мы с вами начнем действительно с горячей новости, потому что подпалили дом и даже сожгли экс-руководителя Национального банка Украины. И действительно, вот ночью в Киевской области сгорел ее дом, и адвокат, собственно, Валерий Гонтаревый и Андрей Федун не исключает мотивы шантажа и дискредитации в поджоге дома. Давайте его послушаем. Я хотів би вважати, що це якась, вибачте мені, дурь окремого виконавця. Я, безперечно, маю оцінювати в послідовності ті кроки по шантажу, дискредитації і фізичного знищення майна моєї клієнтки. Але сьогодні вночі був скоєний злочин, щонайменше навмисне пошкодження майна, і злочинами мають займатися компетентні правоохоронні органи. Ну и Владимир Зеленский, президент Украины, призвал правоохранителей к быстрому раскрытию этого преступления. Давайте послушаем его цитату. Пожежа в будинку колишньої очільниці НБУ – брутальний злочин, швидке розкриття якого має стати пріоритетом в роботі правоохоронних органів. В Україні всі мають почуватися захищеними, незалежно від колишніх або нинішніх посад та політичних поглядів. Ну что ж, что вы думаете касательно поджога дома Гонтаревой? Ну, в принципі, Кому это может быть выгодно? Я згоден з адвокатом, власне, відповідь на це питання мають дати правоохоронні органи. Але якщо подивитися на ті події, які відбуваються навколо самої Гонтаревої останнім часом, мається на увазі і збиття її автівкою, і, власне, підпал будинку, то складається таке враження, що не відпрацьований певний механізм дій, а, власне, отримання статусу політичного біженця, притулку. Тобто, якщо адвокати Гонтаревої доведуть, що це був підпал будинку, то будуть всі підстави говорити про те, що наразі на клієнтку пана Федуна здійснюється політичний тиск, і пані Гонтарева зможе, власне, скористатися процедурою отримання політичного притулку. Ну и плюс на территории Украины ведь открыто несколько уголовных дел против самой Гонтаревой. Ну тоді дуже легко їх буде показати як, власне, переслідування за політичними мотивами. И именно поэтому некоторые аналитики, эксперты предположили, что, возможно, это, собственно, и выгодно самой Гонтаревой, чтобы получить как раз-таки вот это политическое убежище на территории Великобритании. Це версія, одна з версій, скажімо так, це наша думка. Бо, маючи такого прекрасного адвоката, ми можемо з вами наразитися на певні судові позови. Але я ще раз підкреслю, якщо буде доведено, що дійсно якийсь ідіот підпалив будинок, і це був саме підпал, то це дасть Гонтареві додаткові аргументи в моменті отримання політичного притулку. І, відповідно, будь-яке кримінальне переслідування на території України фактично буде унеможливлено. И переходим к следующим темам, а именно к темам урегулирования ситуации на востоке Украины и решения вопроса Крыма. А завтра в Минске соберется контактная группа по урегулированию ситуации на Донбассе. Российское издание «Коммерсант», ссылаясь на собственные источники, говорит, примут решение, которое предоставит возможность встретиться Путину и Зеленскому. На засіданні, сподіваються співрозмовники «Комерсанту», будуть узгоджені терміни розведення військ, а також затверджена і підписана єдина редакція формули Штайнмаєра. Якщо це буде зроблено, ймовірність того, що перша зустріч президентів Росії і України Володимира Путіна та Володимира Зеленського відбудеться в жовтні на саміті в нормандському форматі, наблизиться до 100%.
Ну и действительно, в последнее время очень активно обсуждается вопрос формулы Штайнмайера. И я сейчас предлагаю посмотреть, что же она все-таки предусматривает. Так звана формула Штайнмаєра передбачає: перше – проведення виборів в ОРДЛО, друге – закріплення особливого статусу для ОРДЛО, третє – виведення російських військ з ОРДЛО. И политолог Игорь Эйдман в эфире АТР выразил сомнение в том, что формула Штайнмайера работоспособна. Более того, по его мнению, в этом сомневается и сам Франк-Вальтер Штайнмайер. Думаю, что и Штайнмайер понимает, что это нереалистично, потому что это просто очевидно. Какими могут быть демократические выборы по сути оккупированной территории, где у власти какие-то странные ставленники, бандитообразные ставленники Кремля, где чуть что людей хватает и сажает в подвал, где вообще террор политический и прочее. Дмитрий, насколько известно, да, формула Штайнмайера, она не закреплена в Минских договоренностях. Так почему же они сейчас так начали активно говорить? Ну, скажімо так, ця формула дає можливість нівелювати самі мінські домовленості, а саме безпековий пункт. Це на чому наполягала Україна? Це припинення вогню і виведення незаконних збройних формувань, і головне, регулярно частин Збройних сил Російської Федерації. І, власне, потім Україна мала би виконати взяті на себе зобов'язання щодо політичної частини. Тобто, вот эта формула, вона зараз вигідна Російській Федерації, да? Це фактично формула Путіна, а не формула Штайнмайера. І те, що вимагає, власне, Путін, закріплення положень цієї формули на папері. Якщо і були якісь певні домовленості, то були вони в кулуарах. Власне, була озвучена формула і, можливо, скажімо так, як один з сценаріїв дорожньої карти врегулювання ситуації на сході України. Росія наразі вимагає саме закріплення її на папері. Якщо основні положення, а це проведення виборів після розведення, а не виведення російських військ, то, відповідно, тоді ми можемо казати, що Україна дійсно пішла на болісні компроміси. Це дуже болісні компроміси. Бо спочатку будуть фактично проведені вибори, і лише потім, під гарантії Російської Федерації, які взагалі не варто довіряти, будуть прийняті, ну, скажімо так, умови щодо можливого виведення російських окупаційних військ. Ну вот помните, недавно министр иностранных дел Украины Вадим Пристайко заявил о том, что не планирует проводить местные выборы по всей территории Украины, в том числе и на неподконтрольной Украине территории. Не кажется ли вам, что это и есть, в принципе, один из элементов выполнения так называемой формулы Штайнмайера? Більше того, і розпуск ЦВК – це знов-таки, скажімо, звено одного ланцюга. Спочатку розпускають ЦВК, щоб мати контроль над Центральною виборчою комісією. Потім заява Пристайка про те, що вибори ведуться на всій території України, мається на увазі і окуповані райони Луганської, Донецької області. Але при цьому Пристайка чомусь забуває сказати, чи пройдуть вибори, власне, в анексованому Криму. Знов-таки, Крим винесений, власне, винесений знов за дужки навіть цієї формули Штайнмайера. І тут би, власне, задати пану Пристайку питання, а чому Крим знову винесений за дужки? І пан Пристайко відповідає, подивіться його пряму цитату. А у нас, виявляється, є більш нагальні проблеми, у нас голова забита іншими питаннями. Відповідно, ми Крим тримаємо начебто, ну там десь там, на других ролях. Ми не забуваємо про питання анексованого Криму, але наразі нам треба врегулювати ситуацію на Сході. Погодьтеся, вибачте, переб'ю, ну досить дивна логіка, як на мене. Якщо йдеться про, власне, суверенітет України, то це суверенітет над цією територією, а не над окремими районами Луганської і Донецьких областей. Погодьтеся, і Крим – це невід'ємна частина України. А якщо ми реалізуємо оті дурнуваті сценарії, ми визнаємо, що у нас знов-таки умовний суверенітет держави України. Тобто частина України анексована, і ми фактично про неї забули.
Даже если вот эти выборы на неподконтрольной территории будут планировать проводить, мне просто, вот знаете, очень интересно, как это будет выглядеть. Ведь туда должна приехать ЦВК. Как они будут приезжать? Со своими урнами, политические партии, они что, самоубийцы? Как это должно все происходить на неподконтрольной территории, где не действует українське законодательство вовсе? І мені так само це цікаво. Знаєте, коли заявляють політичний провід України про те, що вибори відбудуться за українським законодавством, так покажіть мені спостерігачів, які поїдуть від політичних партій, наприклад, БПП, А правоохранителі в тому числі? Так, правоохоронна система, члени дільничних виборчих комісій. Власне, хто буде агітувати за партію «Голос» на тій території? Партія Ляшка. Наприклад, мені цікаво подивитися, як активісти «Свободи» поїдуть в Донецьк агітувати своїх потенційних виборців. Вас це викликає посмішку. У мене так само. Про яке українське законодавство на окупованих територіях ви розповідаєте за умови наявності там окупаційних військ? Я ще раз підкреслюю, якщо погоджуємося на формулу Штайнмайєра, на момент проведення виборів окупанти залишаються на тих територіях. Тобто під дулами. Те, що відбувалося під час так званого референдуму в Криму. Как вы думаете, вот скоро должна состояться встреча нормандской четверки, которую, в принципе, ожидали в сентябре, но, как заявили в России, якобы Путин к этой встрече пока что не готов и готов, возможно, эта встреча состоится все-таки в октябре месяце. Хорошо. Ну вот собираются президент Германии, канцлер Германии, Франции президент, наш президент и Путин. Окей, Путин будет планировать и настаивать на закреплении формулы Штайнмайєра, да? А что будет предлагать Зеленский? Її ратифікацію, болісний компроміс. І тут давайте подивимося на саму тактику Кремля. Ви пам'ятаєте, спочатку були заяви Макрона про те, що зустріч в нормандському форматі відбудеться наприкінці вересня. Наприкінці вересня. Проходить тиждень часу, Росія тримає паузу. І потім йдуть заяви Пєскова і Путіна про те, що зустріч відбудеться в жовтні. Тобто Росія показує, що останнє слово буде за нею. Погодиться Росія, значить відбудеться зустріч. Не погодиться. Александр Моцик, экс-представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы, с нами сейчас на прямой связи. Александр, здравствуйте. Добрый вечер. Александр, вот мы сейчас с нашим гостем Дмитрием Снегиревым обсуждаем вот эту формулу Штайнмайєра, которая начала активно сейчас распространяться и обсуждаться во всех средствах массовой информации, но она ведь не закреплена в минских договоренностях. Так почему же сейчас ее так раскручивают, как вы думаете? Ну, знаєте, її не тільки зараз розкручують. Я провів майже 60 раундів переговорів. За 2,5 роки не було такого дня чи такого засідання, щоб Російська Федерація не порушувала це питання і не вимагала негайно цю формулу схвалити і письмово зафіксувати. Розумієте, справа в тому, що Росія хоче, щоб всі питання політичного блоку були вирішені, в той же час абсолютно не бажає вирішувати питання безпекового блоку. А це виведення російських військ з території України з окупованої, це виведення найманців, зброї російської, а також роззброєння незаконних збройних формувань. Це всі ці питання, які містяться у пункті 10 комплексу заходів. Тому на сьогодні Україна багато зробила стосовно врегулювання там політичної частини Мінських домовленостей, але жодного кроку, я повторюю, жодного кроку Росія не виконала по безпековому треку. І це якраз намагання в черговий раз ще, скажімо так, відкусити шматок політичних зобов'язань по Мінських домовленостях і при цьому ні на крок не просунутися по безпековим. Таким чином, на якомусь етапі Росія може зажадати проведення переговорів в умовах окупації, і вона, звичайно, буде про це мову вести. І нам треба просто розуміти, що і є червоні ті лінії, які дуже чітко визначив і президент Зеленський, і міністр Пристайко, що Україна не буде проводити вибори, коли там будуть російські війська, і коли
не буде Україні передано кордон. Спасибо большое. Александр Моцик, экс-представитель Украины в политической подгруппе трехсторонней контактной группы, был с нами на прямой связи. Но и у президента Владимира Зеленского есть своя формула решения вопроса Донбасса. Об этом в эфире ICTV рассказал министр иностранных дел Вадим Пристайко. Давайте его послушаем. Ні, ще формули Пристайка немає, є умовна формула Зеленського. Формула Зеленського говорить про те, що ми зробимо всі кроки, які ми можемо зробити, відповідаючи на очікування нашого, в першу чергу, народу. Ну, наприклад, ми спробуємо повернути всіх наших хлопців і дівчат. Це одна частина. Ми спробуємо дотягнути до нашого народу, який залишився ментально, меседжами, символами, до нашого народу, який залишився по ту сторону. Ну, наприклад, ми можемо будувати міст в станиці Луганській, щоб люди не лазили з тачками, були не один раз в цьому місті, і президент Зеленський сам доходив. Він так само каже, ми можемо спробувати зробити так, щоб люди не повинні були приїжджати кожні 60 днів, пересвідчуватись, перереєстровувати, щоб отримати ту нещасну пенсію, яку вони отримують, а зробити, щоб людина могла приїхати один раз на рік. І такі кроки. Оце є основа умовної формули Зеленського, в якої в кінці стоїть, що якщо ми найближчим часом не зможемо всі ці заходи, вживши, розв'язати проблему, тоді ми повинні перейти до якихось нових, інших радикальних заходів. На все про все у нас є від півроку до року. Правильно ли я понимаю, что это ведь не стратегия по регулированию ситуации, а какие-то конкретные отдельные элементы разрешения этой ситуации? Так достаточно ли будет полгода или года, о котором сказал Владимир Причому Пристайко? фрагментарні. Фрагментарно, да. Більше того, які не підкріплені жодними, скажімо, реальними речами. Я поясню. Пенсіонери, наприклад, виплата пенсії. Пенсіонер приїздить наразі за діючим законодавством, раз на 60 днів він має підтвердити, власне, те, що він живий, пройти верифікацію. Якщо раз на рік він буде приїжджати, де у нас гарантія, власне, що ми платимо живій людині, а не мертвим душам. Основна проблема, яка стоїть перед пенсійним забезпеченням, це неможливість верифікації пенсіонерів, які проживають на окупованій території. Це пенсійний туризм. Це свідчить або про некомпетентність, або, власне, про порушення українського законодавства про пенсійне забезпечення. Пенсію отримається безпосередньо людиною в місцях нарахування. Тобто, про що ви розмовляєте? Це красиво на папері виглядає, він раз на рік приїздить. Як правило, я пояснюю, це відпрацьована схема на тих територіях. Виїздить не конкретний пенсіонер для верифікації, а людина, яка збирає пенсійні посвідчення, банківські картки, і там в кількості 200-100 штук, в залежності від апетитів, їде на нашу територію, знімає гроші під певний відсоток, ввезе туди готівку. І де у нас гарантії, що ми платимо живій людині? Жодних. Перше. Друге. Будівництво мосту. Ну це знов популізм. Тому що на мост виділено 60 мільйонів євро міжнародними донорами. Звичайно, що зараз створюється ситуація, коли перешкоджати, якщо так зване ЛНР і відповідно Збройні сили Російської Федерації будуть перешкоджати ремонту мосту, ми можемо заявити, що, власне, та сторона заважає реалізації гуманітарної політики. Що далі? Все. На цьому план Зеленського закінчився. А ми почули безпекові питання. Виведення російських військ, демілітаризація. Тепер про розведення, на якому наполягає пан Зеленський в 3 пілотних точках, а потім по всій ділянці фронту. Я поясню всім українцям, кримським татарам і всім, хто нас дивиться, чому, власне, Росією вибрані ці 3 пілотні точки. Станиця Луганська – це фактично плацдарм для захоплення міста Щастя, Щастинська ТЕЦ, яка живить електроенергію як окуповану територію, так і всю територію контрольованої Луганської області. Золоте. Якщо, не дай Боже, вони отримують, скажімо так, можливість для наступу, це створює загрозу для так званого промислового трикутника Луганщини. Це Сєвєродонецьк, Лічанськ і Рубіжне. Якщо вони візьмуть під контроль ці 3 промислові міста, ми можемо забути про Донбас взагалі, про економіку Донбасу. Петровське – це прямий шлях на Маріуполь, танконебезпечний напрямок. Якщо ми відводимо на 2 кілометри, ми віддаємо і першу, і другу лінію оборони. Для чого ми створюємо умови для захоплення українських промислових міст? Фактично,
ставлячи під удар экономичную складову тех территорий. И у меня вот, знаете, тогда такой вопрос возникает, я попрошу ответить коротко, если это возможно. Да. А вообще, есть ли тогда пути имплементации или тогда уже реабилитации Минского процесса? Немає. Дуже коротко, немає. Це мертвонароджений документ. Документ, який був складений під примусом. Ми відразу мали заявити про це в 2016 році. Будь-який міжнародний документ, навіть якщо б її підписав президент України, але якщо він підписаний під примусом, а примусом був факт зовнішньої агресії Російської Федерації, є недійсним. Вот знаете, когда вот мы обсуждаем в последнее время формулу Штайнмайера, урегулирование ситуации на Донбассе, потому что все-таки есть информационный повод, об этом говорят украинские политики, об этом говорит президент, об этом говорит министр иностранных дел в том числе, но вот знаете, и складывается такое ощущение, что о Крыме начали забывать, и Крым как-то отходит на периферию на фоне ситуации на Донбассе. Ви також це відчуваєте? Звичайно, незважаючи на заяви, знаєте, українських експертів, що це не відбувається. Я процитував вже пана Пристайка, який фактично визнає той факт, що, перше, від України втомилися, і друге питання Криму, воно, як мінімум, стоїть в другому пунктом другим повістки дня. Це заяви міністра закордонних справ України. Его пряма мова. Но также министр иностранных дел Украины, к большому счастью, это все-таки не совсем забыл о Крыме. Он сказал, что теме оккупации Крыма стоит уделять больше внимания. Да, и сразу добавил, что сейчас власть думает, какой должна быть крымско-татарская автономия. Давайте послушаем министра иностранных дел. Дійсно, небагато приділяється уваги, тому що у нас дуже багато всього іншого. Але я не можу сказати, що не відбувається. Відбуваються комунікації, що стосується прав кримських татар. Відбуваються дискусії, яким чином ми маємо змінити склад нашої держави, чи це має бути територіальна автономія, чи все ж таки ми перейдемо до етнічної автономії. Этническая автономия. Что это имелось в виду? Я так понимаю, что это культурная автономия. Він розділяє культурну автономію і етнічну автономію. Це різні поняття. Культурна автономія – це, власне, скажімо так, умовний суверенітет кримсько-татарського народу над півостровом Крим, а етнічна автономія – це, власне, надання національної автономії. Це різні речі. Также он разделил национально-территориальную автономию с этнической автономией. Ні, він національно-культурну автономію. Тобто складова, викладається кримсько-татарська мова в школах, вищих навчальних закладах, виходять кримсько-татарської телевізійні програми, радіо, які ще питання функціонує, вона як друга державна, засідає меджліс. Будь ласка, це є культурна автономія, але не надається політична автономія, себто не надається самого автономного статусу кримсько-татарському народові. Але тут, уявіть собі ще одна помилка. Це дипломат виступає. Я з глибокою повагою ставлюся до пана Пристайка. Ви почули слова? У нас є багато інших справ. Тобто, наприклад, вибори в Криму є більш нагальною справою. В Криму, я перепрошую, вибори в Києві. Да, я поняла. Є більш нагальною справою для пана Пристайка, чи, скажімо, взагалі уряду новообраного, ніж проблема Криму. Це неправильно, це дипломат, це не обмовка. Таких речей не можна допускати, що значить у нас є більш нагальні справи, ніж деокупація, власне, Криму. А как вы считаете, стоит ли верить коренному народу Крыма в то, что новая украинская власть предоставит крымско-татарскую национально-территориальную автономию, за которую крымско-татарский народ на протяжении последних 2 десятилетий независимой Украины, а то уже и 3 почти, борется? Давайте спрогнозуємо ситуацію. Кримсько-татарському народу надано право національної автономії. Національної, я підкреслюю. Але який сенс в цьому документі, якщо немає невідпрацьовані механізми до окупації самого Криму? Далі що? Він знаходиться під протекторатом, це федеральний округ Росії. Що вам це дає? Тобто Україні немає плану повернення Криму. Я розумію, якщо б повернули Крим, і тоді, власне, було б розуміння того, що надання автономії автоматично
передбачає створення, власне, Но так или иначе, это бы укрепило позиции Украины на международной площадке и, конечно же, дало надежду коренному народу в том числе. в тому числі. Але корінному народу треба виборювати власну волю. І я ще раз підкреслю, ми можемо пообіцяти, тобто не ми з вами, а уряд України може пообіцяти і навіть дати якийсь підписаний папер, але якщо немає програми про звільнення тих територій, а її немає, її як не було, так ви бачите, він заявляє, що у нас інші нагальні питання, то далі політичних обіцянок нічого не буде. І ви не отримуєте реального наповнення цього документа. Про це мова йде. Ми можемо пообіцяти. Ви пам'ятаєте фільм «Весілля в Малиновці», коли Папандопола, хоч я тобі ще грошей намалюю. Оце так те саме буде. Знаєте, хочете, я вам ще одну автономію підпишу, хоч кожен місяць буду підписувати акт про національну автономію кримсько-татарського народу. А далі що? Далі які конкретні кроки щодо деокупації Криму, звільнення, наповнення його кримсько-татарським і українським змістом? Немає. Глухий кут. Посольство Украины в Чехии призывает компетентные чешские органы осудить визит оккупированного Крыма некоторыми чешскими гражданами. Речь идет о представителях псевдоорганизации, которая называет себя Мировым советом подкарпатских русинов. Давайте послушаем. Посольство України в Чеській Республіці звернуло увагу на повідомлення деяких засобів масової інформації в окупованому Росією Криму щодо незаконного відвідання окремими громадянами Чехії окупованого півострова. Більшість учасників цієї групи вже не вперше порушують українське законодавство стосовно відвідання окупованої території Автономної Республіки Крим. Хотіли б у зв'язку з цим їм лише нагадати, що за порушення порядку в'їзду на окуповані території передбачена не лише административна, але й кримінальна відповідальність. Ну, это не первая и, наверное, не последняя история, когда незаконно посещают оккупированный Крым. Помните, были даже депутаты из немецкого Бундестага, это были и итальянцы, это были и французские актеры, в том числе. Да. Что с этим делать? Ну, таке, це, знаєте, от та ситуація, коли ми нічого з цим не зробимо. Ми можемо викликати там ноту протесту заявити, але не більше того. Але це знов показник того, що Росія переграє нас на міжнародній арені. Вона добивається фактично зняття питання Криму з повістки дня. Якщо от такі подібні візити раз по разу відбуваються, то це фактичне визнання того, що Крим є невід'ємною частиною Російської Федерації. Україні треба зайняти більш жорстку позицію. Щодо чехів, то тут давайте згадаємо, що, наприклад, на тому тижні відбулася зустріч пана Земана з тими самими підкарпатськими так званими русинами, де, власне, піднімалося питання щодо створення вже русинської автономії на території України. А вам не кажется, що це розігрівається спеціальними спецслужбами? Абсолютно. І після цього відбувається візит вже на окупований Крим. Тобто нам створюють знов додаткові якісь дипломатичні навантаження в питаннях знову відносин з нашими найближчими сусідами. Але питання до МЗС. Реагуйте. Реагуйте більш жорстко. На жаль, реакції нуль. Спасибо большое. Дмитрий Снегирев, сопредседатель гражданского объединения «Право справа», был гостем нашей студии. Благодарю, а мы вынуждены завершать информационно-аналитический блок на телеканале АТР. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Оставайтесь первым крымско-татарским. Хороший день. Історія Крим